перші загони. Перший, другий і третій загони. Ви зрозуміли? Зрозуміли. А зараз я хочу до слова запросити начальника. Хочу вас вітати від більше як 1,5-тисячного колективу рятувальників в нашій області, 1700 рятувальників, які щодня. 12-й рік об'явлений президентом України як рік дитини, рік дитячої творчості. Управління соцзахисту, такі невеличкі подаруночки. Я дідусь, в мене теж є дві доченьки. Самі дорогі будете, будемо вас підтримувати. Вам бажаю. Саме головне в будь-якому змаганні, саме головне – це участь. Горіти – це ліс горіти, так? А коли йти, то його треба натушити. Обов'язково. Тільки не можна їсти. Дерева, трави. Дивися, як всі хвалять твій малюночок. Дивись, а я? Нолок. Трапочку. Умничка. Так, а чим ми ще? А січ Настя. Січ Настя. Вам вдячні за ваші малюночки. Ви чудові дітки. Дуже гарно малюєте. Так, інші команди дивитись, щоб не повторювати. Давай, давай, давай. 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 Давай, Коли наткнулись на металевий предмет, сапер підняв. До найбільшого судна. 15 кілограм, так? Артовий зал. Ні, ви вже не попадаєте. Це спеціальний рух. Це не в таборі, а є в школах замок. Народ, всі туди. Нормально, молодцы. Він точно вижив вже після цього. Санька, чи судиш отсюда? Ні, не балуйся, ти стоїш рух. Очі не дивимося. Ми вже крайні штрафні бали зробили. Все, побігли, взяли наші мобіли. Що чекаєте? Таня до мене. Будемо писати? Так. Ну все ж типу не давай посидимо, бо поки місць відділи вже. Приготувалися? Гази! Пошли, пошли, пошли. Побігли.
я вдячний, що вам сподобалось, бо... Вітаю. Так, тримай. Я думаю, що... Поділишся. Вітаю. І другий садів у нас просто! Головним управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій спільно з Департаментом освіти облдержадміністрації протягом усього року проводиться активна робота щодо навчання дітей правилам безпекішній діяльності. Як правило, акцент робиться перед канікулами, літніми та зимовими. В травні ми проводимо перед літніми канікулами такий тиждень знань безпекішній діяльності, де в кожній школі представники Державної служби надзвичайних ситуацій виступають перед дітьми, доводять основні правила, і таки протягом тижня діти проходять цю програму навчань. Перед зимовими канікулами, перед Новим роком, також в листопаді місяці цей тиждень проводять для того, щоб ми звернули увагу дітей, їх батьків на безпеку. Тому що, як правило, більшість дітей під час канікул залишається сам на сам. Тому небезпеки є щодня, і ми повинні навчити дітей правильно виходити з небезпечних ситуацій. Також ми не втрачаємо таку можливість навчати дітей, донести до них цю проблему під час літнього відпочинку в таборах. Діти організовано відпочивають, є можливість приїхати, виступити і організовано провести ці змагання і навчання. Крім того, сьогодні ми ще підсилюємо це навчання практичними змаганнями, щоб діти попробували на собі обладунки рятувальника, побачили, як працюють піротехніки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Адже за статистикою в державі основна причина нещасних випадків під час знаходження снарядів – це дитячі пустощі. Тобто дитині цікаво, що буде з ним, якщо його кинути в вогонь і так далі. І це призводить до нещасних випадків. На щастя, в Хмельницькій області трагічних випадків смертельних не було, але по державі такі прецеденти були, і діти травмувалися смертельно від того, що вибухали снаряди під час їх розбирання або під той час їх кидали в вогонь. Крім того, ми сьогодні продемонструємо спеціальний навчальний фільм для дітей, де чітко розписано і розказано, що може бути, коли дитина нехтує цими основними правилами, що може призвести до трагічних випадків. Тому я вважаю, що такі навчання вкрай необхідні для наших дітей, тому що якщо ми їх не навчимо цього робити, то вони при потраплянні в надзвичайну ситуацію будуть просто не знати, що їм робити. А так вони набудуть цих знань, розкажуть своїм одноліткам, розкажуть своїм батькам. Як показує приклад, то після таких уроків дуже багато батьків звертаються і кажуть, що наша дитина нам розказала такі-такі моменти, які ми до сих пір і не знали. Тому я вважаю, що ця робота буде проводитися планомірно. У нас в області є 12 таких таборів. Ми постараємося всіх їх протягом червня-липня об'їхати і до кожного колективу дійти, щоб розказати основні правила безпеки життєдіяльності.